Повстанську краївку часів УУН-УПА відтворюють у Хмельницькому. Облаштовують музей у приміщенні тиру, що у мікрорайоні Гречани. Краївка – це місце схорону повстанців, які воювали під час ООН-УПА. Тобто в цьому приміщенні ми хочемо відтворити їхній побут, їхні сьогодення, так, як вони жили, як вони переховувалися, як вони творили історію. Стіни та сталь у Краївки оздоблюють натуральним деревом сосни. От підлогу планують зробити із глини. Аби відтворити атмосферу того часу, організатори консультувалися з істориками. Також ми виїжджали у Краївку у Здолбенєві для того, щоб вивчити, як там вона зроблена. Так? Тобто ділимося досвідом, запитуємо, консультуємося для того, щоб максимально точно відтворити ту епоху і той період подій. Ольга Шевцова розповідає, хмельничани мало знають про часи діяльності УУН-УПА, і музей має це виправити. Якщо відомо так, то це такі сухі офіційні дані. Насправді ж, якщо їх відтворити от в такому інтерактивному музеї, куди діти та підлітки зможуть прийти, та навіть дорослі зможуть прийти, взяти ті речі старовинні в руки, дізнатися про ті події, я вважаю, що цікавість до цих подій вона стане більшою. Тобто таким чином ми і збережемо історію, ми і популяризуємо її, так і передамо нашим нащадкам. В музеї вже збирають речі, які можуть бути експонатами. Принести їх можуть всі охочі. Старі речі радянської епохи, так, це може бути старий посуд, текстильні вироби, книжки, літератури, звичайно ж, і ікони, образи, тому що нам відомо, що повстанці вони дуже були релігійні в цьому плані і завжди в кожній Краївці висіла ікона. В Краївці наразі можна побачити старовинну ікону та інші автентичні побутові речі. Друкарська працююча машинка, якою ми дуже пишаємося, в тому плані, що ми на ній зможемо друкувати повстанські листівки. Тобто це буде такий інтерактив, який відвідувачі Краївки зможуть власноруч надрукувати листівочку. Є така текстильна сумка, певно, в ній зберігалися патрони або якісь такі військові речі, глечик. Ось такі сумочки для гільз, для патронів, навіть одна така стріляна гільза, корзина, ну і такий жіночий інструмент. Краївку планували відкрити цієї весни, але війна внесла свої корективи. Ольга Шевцова сподівається, що хмельничани та гості міста зможуть поринути в часи УУН-УПА і доторкнутися до історії вже цього року. Олександра Семенюк, Володимир Паламар, новини міста.